ефірі, як завжди, у цій порі програма «Очі» про найважливіші події цього дня. Дивіться далі. Мовні новації у Львові. Не обслуговуєш державною – плати. За адміністративне правопорушення – штраф. Рання весна буде. Втішний прогноз від бабачихи Марусі. За 6 тижнів від сьогоднішнього дня наступить стійке тепло. Золоті пельмені, червоний пес та дракон, що дихає вогнем. У Львові з'явився іще один комунальний перевізник. У міськраді таки створили АТП-2. За це проголосували 53 обранці. Затвердили й статутний капітал нового підприємства – це 500 мільйонів гривень. Тепер управління транспорту має підготувати і зареєструвати статут підприємства, визначити його базу та призначити керівника. Створення нового підприємства автоперевізника – вимушений крок, адже рахунки і майно АТП-1 арештовані через борг перед ЛАЗом, запридбані ще перед Євро-2012 чотириколісні. А це також перешкода, щоб закупити й нові автобуси, кошти на які передбачили в бюджеті. Тепер їх зможе придбати АТП-2, утім на його баланс не вдасться передати вже арештовані машини. АТП-2 є створено для того, щоб на 150 мільйонів гривень, які передбачені міському бюджету, купити нових автобусів для перевезення пасажирів міським транспортом. Це не стосується сплати боргу автобусному заводу, це не стосується сплати боргу оптимум фактору. Це питання є створено для того, щоб ефективно використати кошти з міського бюджету. З боргами перед ЛАЗом поки не розібрались, утім таки ухвалили рішення про використання території колишнього заводу. Тепер мають провести інвентаризацію нерухомого майна. Тим часом на продаж земельних ділянок підприємства наклали мораторій. Він діятиме, доки право власності на майно ЛАЗу не закріплять за територіальною громадою. За це рішення проголосували 56 депутатів, однак його розгляд розпочали лише після 3-ї години дня. Сесійний процес тривав заповільнено, лише в обід обранці затвердили порядок денний. До цього міський голова двічі оголошував перерву. На вході до ратуші чергували копи, а двері зачинили. Через посилену охорону всередину не зміг потрапити навіть міський сурмач. Українська в пріоритеті. Усіх працівників сфери обслуговування у закладах Львова зобов'язали спілкуватися з відвідувачами винятково державною мовою. Відповідати ж іншою, зокрема російською, тільки за бажанням клієнта. Таку ухвалу сьогодні на сесії прийняли міські обранці. Перейти лише на українську мають продавці, працівники закладів громадського харчування і посадовці. Недотримання правила вважатимуть адміністративним правопорушенням, тоді муніципальна варта, яка й стежитиме за виконанням рішення, зможе накласти штраф, а це від 17 до 170 гривень. Ухвала стосується також і рекламних вивісок, афіш, квитків, чеків і меню. Їх обов'язково слід писати українською. Ухвала передбачає створення комісій, які будуть мати рейди по закладах торгівлі громадського харчування і будуть виявляти порушення, які стосуються цінників, надання інформації мовою і так далі. Також, якщо ви помітили цінники іноземною без транслітерації або ж вважаєте, що продавці порушили ваші права, можете поскаржитись у Держпродспоживслужбу чи райадміністрацію. Мовну ухвалу розробили спільно зі Святославом Літинським, львівським активістом, який відстоює право споживачів на послуги саме державною мовою. Таку ініціативу він називає важливою, адже, мовляв, лише за останні 2 місяці його в закладах міста тричі проігнорували. Раніше для того, щоб відстояти своє право, треба було задіяти 3 закони. Треба було задіяти Конституцію України, роз'яснення Вищого спеціалізованого суду, що надання інформації іноземною мовою вважається не наданням інформації, і закону про захист прав споживачів. А зараз, відповідно, в ухвалі чітко написано, що споживач має право отримати обслуговування українською мовою. У Львові вкотре пошкодили монумент слави. Сьогодні по обіді невідомі молодики розбили плити та обмалювали стелу постамента, що на вулиці Стрийській. Напис «Переможцям над нацизмом» хлопці розтрощили сокирами та молотком, а замість цих слів білою фарбою написали «Пам'ятник окупантам». Молодики не приховують, вони – представники правого сектора, добровольчого руху ОУН та організації «Сокіл». Таким чином вони хотіли привернути увагу влади і нагадати, що пам'ятник варто знести в рамках декомунізації. Наразі правоохоронці з'ясовують особи молодиків, вирішують, чи відкривати кримінальне провадження.
Цією акцією ми, по-перше, хотіли наголосити на тому, що даний момент, монумент не має жодного відношення до Другої світової війни і до справжніх переможців над нацизмом, адже ми знаємо, що первинна назва його була «Слава Совєтської армії». Б'є всі рекорди. Цього року на конкурс проєктів місцевого розвитку зареєстрували 2058 заявок. 2017-го цифра становила 1300. Цьогорічні лідери за кількістю написаних проєктів – Яворівський та Сокальський райони, відстає Стрийський. Хто переможе, оголосять до кінця квітня. А вже сьогодні в облраді провели засідання, де обрали експертів, які визначать переможців. Нагадаю, аби ідею реалізували, кожна громада повинна була написати проект. Царини різноманітні, освіта, медицина, інфраструктура чи інші. Тоді зібрати власними силами та з допомогою спонсорів мінімум 50% вартості проекту. Решту, але не більше ніж 400 тисяч гривень, дофінансують з обласного бюджету. Ми виділили цього року суму 105 мільйонів гривень. 100 мільйонів гривень – це окремо по програмі і 5 мільйонів гривень в екологічному фонді. У Львові півтори години гасили пожежу в офісному приміщенні. Горіло на даху адміністративної будівлі «Львівміськбуду», що на вулиці Зеленій. Вогонь побачили перехожі. На той час дах будинку зі всіх боків оточило полум'я. За словами пожежників, на останньому поверсі саме проводили ремонт. Покриття було дерев'яним, тож вогонь швидко поширився кімнатами на площі 400 квадратних метрів. Людей вчасно евакуювали, постраждалих немає. Пожежу ліквідовували 40 ДСНСників, застосовували 8 одиниць техніки. Втім, що спричинило займання, наразі невідомо. Щоб використати водопостачання, необхідно було прикладати на великій відстані магістральні лінії. Це більше 200 метрів. Крім цього, необхідність виникла в перекритті руху по вулиці Зелена-Луганська, для того, щоб могли працювати пожежно-рятувальні підрозділи. Ще одна пожежа трапилась у Львові вночі. Невідомі спробували підпалити розважальний заклад «Місто», що на вулиці Науковій. На місці поліція вилучила залишки скляної пляшки із речовиною всередині. Вогонь вчасно загасили, він пошкодив лише фасад будівлі. Нагадаємо, що в листопаді 2016-го у цьому клубі через фаєр-шоу відбулася масштабна пожежа, у якій загинув один із відвідувачів. Ще 25-го отримали опіки та травми. Відкрити власний магазин, піцерію чи ветеринарний кабінет – легко. На Львівщині вже майже рік триває пілотний проект «Рука допомоги». Його мета – допомогти влаштуватися на роботу чи розпочати власну справу малозабезпеченим людям та біженцям зі Сходу та Криму. Охочим стати підприємцями виділяють кошти, а це 64 тисячі гривень. Загальна ж вартість ініціативи – 20 мільйонів. Реалізує проект Мінсоцполітики за підтримки Світового банку. Окрім Львівщини, руку допомоги простягнули у Харківській та Полтавській областях. Вушка чисті, гарні. Як вона вас, як себе поводить? Активна, так, вона дуже здорова, активна, так? Дуже активна, так? Думаю, так. Коли ви можна хочете... дати від цих листів? Так, вакцинацію ви ще не робили. Пані Марія – одна з перших 25 щасливців, які вже розпочали власний бізнес на Львівщині завдяки проекту. Жінка з дитинства мріяла допомагати тваринам. Заради цього здобула освіту ветеринара. Однак лікувати чотирилапих не мала змоги. Долучилась до ініціативи і нарешті відкрила ветеринарний кабінет. Це я закупила собі гарний хірургічний стіл, маніпуляційний, хірургічну лампу, штатив для виливання розчинів, вагу. Оце такі основні засоби я собі змогла за ті кошти закупити. У Жовкві така мініклініка наразі єдина. І попри те, що працює недовго, чотирилапих пацієнтів не бракує. Медик розповідає, найчастіші гості – котики і песики. Сьогодні на прийомі – вівчарка Лорд. Прийшли в клініку перевірити просто, чи все нормально, чи нормально з вітамінами, чи нормально годую, тому що почав мені трошки худати. Прийшов, є вага, є якісь умови, ну, тобто це набагато краще, коли треба їхати по людину, людину треба забирати додому, тобто є якісь певні незручності. Вода звітує, 2018 року грошей майбутнім підприємцям виділятимуть більше. Однак на руки не видаватимуть. Аби розпочати власну справу, учасники мають надати спеціальній комісії бізнес-плани з переліком необхідного обладнання. А вже опісля організатори придбають все необхідне. Окрім того,
за 3 роки виділені кошти потрібно повернути. Якщо в процесі реалізації учасник залучить до роботи ще інших учасників, тобто буде найманих працівників мати з числа таких же ж категорій, то ця сума буде зменшуватися ще на суму сплачених податків за тих працівників. Аби взяти участь у проєкті, необхідно прийти в управління соціального захисту населення за місцем реєстрації та написати заяву. Після цього ця заява передається в центр зайнятості. Ця особа проходить 2-тижневе навчання в центрі зайнятості, після чого з працівником центру зайнятості пише цей бізнес-план і вже тоді приїжджає до нас на комісію і захищає цей бізнес-план. Втілити бізнес-ідеї у життя вже допомогли малозабезпеченим та внутрішньо переміщеним особам у Львові, Мостиському, Бродівському, Яворівському, Кам'янко-Бузькому та Сколівському районах. Аліна Гайбей, Назар Петуляк, програма «Очі». Про все найцікавіше із соцмереж розповість мій колега Віталій Ковела. Привіт! Привіт, Ніно, скажи, будь ласка, а що б ти робила, якщо б хотіла дуже перечитати одну книгу, але вона була надто дорога для тебе? Ну, не знаю, напевно би складала на неї гроші. Є простіший спосіб. Який? Зайти в книгарню, просто перечитати її вже за мить. Столична бабуся упродовж 15 років читає книги у супермаркеті. За цей час магазин змінив 3 власники, а відповідно і 3 назви. А старенька і далі приходить сюди до стенду із виданнями. Бабусю уже прозвали символом супермаркету, а от мешканці мікрорайону пропонують подарувати жінці абонемент до книгарні або хоча б стілець для зручності. Адже розуміють, приходить до магазину бабця, бо немає грошей придбати книжку. А ви знаєте, як виглядав Святий Валентин? А от науковці спробували уявити. Бразильські вчені зробили 3-вимірну реконструкцію обличчя святого. Для експерименту вони дослідили останки покровителя закоханих, зокрема череп. А завдяки спеціальній комп'ютерній програмі на екрані зобразили, ймовірно, саме того отця Валентина. 35 тисяч кілометрів і 15 країн. Українка проїхала на мотоциклі вздовж усієї Африки. Мандрувала з півдня на північ понад рік. Пустелі, ліси, водоспади. Окрім природи, дорогою вона ознайомлювалася із побутом африканських племен та милувалася дикими тваринами. Пригоди у Африці – це лише частинка навколосвітньої подорожі Анни Гречишкіної. Вдома жінки не було вже 4 роки. І таке буває. Цієї ночі львівські патрульні вскочили у пастку вулиці Замарсинівської. Екіпаж застряг у численних дорожніх вибоїнах. Сил місцевих копів не вистачило, щоб визволити Пріос. Тож на цей раз місцеві мешканці прийшли на допомогу поліцейським. Опісля патрулювання копи продовжили, втім, це ще один доказ – дорога на Замарсинівській небезпечна для вашого авто. Ну все, сніг і ями зробили свою справу. Замарстинівська нині не проїзна. Ну чому ж ні? Ну ще можна грейдером проїхатися по ямах, засипати їх тим самим снігом, як це зробили на Дрогобицькій трасі. Ой, Віталію, не посипай сіллю комунальні рани, бо вони вже й так на межі. А я дякую тобі, Віталію. Ну а ми продовжимо. День, коли зима зустрічається із весною, сьогодні християни відзначають стрітення. Саме у цей день Діва Марія принесла немовля в Єрусалимський храм на посвяту. Там новонароджений Ісус уперше зустрівся із праведником Симеоном та пророчицею Анною. Існує повір'я, якою погода буде у цей день, така буде і вся весна. За православними традиціями, сьогодні не можна сваритися, працювати та вирушати у далеку дорогу. На стрітення в усіх церквах відправляють службу, парафіяни святять свічки, які називають громичними, бо ж запалюють їх під час грози, аби захистити помешкання від примх негоди. Ці свічки, вони, це світло, воно символізує самого Христа, що Ісус Христос, Його наука, Його благодать є для нас, людей, світлом. Христос, Його наука просвічує наше життя. Так зарадено з давніх давен наші традиції такі, світати свічки в церкві, оскільки то є символ потім в домі якоїсь віри, щось краще. Все продовжується, все на новий лад іде, життя відновлюється. Так що тут то велике свято Боже. Рання весна буде. Такий прогноз на свято стрітання навіщувала львівська бабачиха Маруся. Сьогодні в еколого-натуралістичному центрі традиційно з зимової сплячки будили гризунів. Зараз у закладі мешкає уже 2 пухнасті тваринки з однаковими іменами. Сьогодні опісля тривалого сну прокинулися одразу 2 Марусі. Тваринки не побачили своїх тіней, а це значить, що весна цьогоріч буде рання. Тепло прийде уже за 6 тижнів. Окрім того, дівчата ще й посвистували та не сховалися.
опинилися в нору – це гарний знак, кажуть екологи. Вони почали свистати ще з самого ранку, і всі сьогодні чули, що вони свищуть. Тобто, якщо бабак свистить, це говорить про те, що прийде рання весна. Рання весна – це за 6 тижнів від сьогоднішнього дня наступить стійке тепло. Золоті пельмені, паперові ліхтарі та велетенський червоний пес. На площі Ринок свято – китайський Новий рік. За календарем Піднебесної – це перший день весни і найважливіше дійство, що гуртує родину за столом. Триває воно 15 днів і завершується традиційним святом ліхтарів. А ось чим розпочинається – дивіться далі. Китайський Новий рік! Святкування неможливе без символу. Цього року це червоно-золотистий собака. Ним прикрасили головну площу міста. Скульптуру виконав студент Академії мистецтв. Трьохметровий пес зроблений з дерева і прикрашений ієрогліфами. Ієрогліфи символізують щастя. І вони виконані в вигляді самої собачки. Червоне і золоте – тут все довкола. Це два головні кольори у новорічному оздобленні. Жовтий – благополуччя і достатку, це колір багатства. А червоний – це колір, який буде відлякувати все лихе. Золоті на святі – не лише прикраси, але й їжа. Це такий колір, золотий колір. Це традиція, якій 1500 років. Китайською їх називають джінджао, тобто золоті пельмені, і готують усією родиною. Ми бокшо тільки зробили два варіанти – свиніне м'ясо і яровичне м'ясо. Мені подобається вони на смак, вони такі мають східний присмак, мені подобається. М'ясо смачне. І яке ж свято без розваг, тому на площу Ринок влаштували караоке. А з 20:00 на цій площі вже не співали, а гукали велетенську рептилію, що дихає вогнем, традиційного китайського дракона, і споглядали світлове шоу. Мешканці Піднебесної вірять, все це відлякує злих духів. Ще більше розваг на охочих чекатиме у наступні три дні. Юлія Ванкевич, Назар Петуляк, програма «Очі». На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Матеріали цього випуску переглядайте на нашому сайті, а також телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію. На все добре.